Национальное агентство по противодействию коррупции атакует и нацполиция. В НПК уже заявили о давлении со стороны силовиков. Заместитель главы комиссии Руслан Радецкий сообщил нашему каналу, что руководство нацполиции, в частности Игорь Купранец, начальник одного из департаментов, крайне негативно отреагировал на выявленные агентством нарушения в Е-декларациях и взялся проверять декларацию зама главы НПК, хотя это исключительно юрисдикция агентства, подчеркнул Радецкий. Блокувалося винесення відповідних рішень, складення протоколів по працівникам керівного складу Національної поліції. Тоді розпочалася акція по дискредитації мене, акції тиску на мене, щоб я не вивчав об'єктивно електронні декларації. Вони звикли працювати по-старому, вони звикли нагнути когось налякати. Нічого не вийде, не налякають.